Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. У нас все найважливіше, що трапилося за день. 64 людини загинули в пожежі у торговельному центрі російського Кемерова. Серед них багато дітей. Десятки зниклих безвісти. Вітчизняне консульство запевнило, що серед загиблих та потерпілих українців немає. Рятувальники досі розбирають те, що залишилось від центру. Є щасливі випадки, знаходять під завалами живих. Вижив і 11-річний хлопчик, який вистрибнув з 4-го поверху, аби не згоріти живцем. Чорні обвуглені стіни – все, що лишилося від торговельного центру в Кемерові. 64 жертви, більшість – діти, весь клас разом з учителькою. Кілька тіл так і не вдається витягти з-під завалів. Шість чоловік у нас знаходяться в зоні надзвичайної ситуації. Іменно тому ми продовжуємо повномасштабну поисково-спасательну операцію. Ось кадри перших хвилин моторошної пожежі з камери спостереження. Полум'я швидко затягує все чорним димом. Чути крики людей. Пожежа спалахнула на 4-му поверсі торговельного центру. З вогняної пастки люди рятувалися, як могли. Ось видно, як 11-річний хлопець вистрибує з вікна. Учитывая падение с 4-го этажа, черепно-мозговая травма, легкое сотрясение легкой степени. Он был в сознании, ребенок. Він сказав, як зовут і що случилось. Перехожі, які опинилися поряд з торговельним центром, намагалися допомогти. Та аварійні виходи були заблоковані. Нажаханих людей ніхто не намагався організовано вивезти з будівлі. Очевидці, яким вдалося врятуватися, не на камеру розповідають про пережите. Странно, звичайно, коли пожар, світ в кінозалі включається, а тут навіть світ не включили. Нас сеанси витащили. Насправді дуже страшно. Протипожежна сигналізація не спрацювала. Вже тепер слідчі кажуть, охоронець, нібито отримавши сигнал задимлення, просто вимкнув звукове сповіщення. Тепер йому загрожує 7 років позбавлення волі. Працівникам доводилося кричати про небезпеку, та вогонь надто швидко охопив будівлю, а чимало відвідувачів просто не знали, куди бігти. Була, ушла вовремя. Там знайомі залишились, у друзів там діти. До сих пор без вісті пропавши, вважають. Діти навіть дзвонили і писали своїм рідним: «Ми не можемо вибратися». Після пожежі ще й обвалився дах. Найбільш складний участок – це обрушившися приміщення двох кінотеатрів, тому що вони фактично повністю ушли у нас на третій етаж. Серед версій пожежі – несправна проводка, підпал і необережність. Уже задержаны и допрошены 4 подозреваемых. В их числе руководитель управляющей компании, обслуживавший здание торгового центра, а также арендатор помещения, в котором предположительно находился эпицентр возгорания. Пожежу в Кемерове называют однією из найтрагічніших в России за последние 100 років. Однако вона может повторитись, кажуть эксперты. Величезні торговельні коробки зводяться шаленими темпами з дешевих матеріалів. Родичі жертв трагедії звинувачують владу в бездіяльності, адже популярні торговельний центр не інспектували вже понад 2 роки. Розложив ці квіти, я дав дань родичам, які потеряли своїх дітей, тому що діти – це дуже важливо, тому що багато з них навіть не змогли доучитися і побачити світ, і сповнити свої мрії. Євгенія Овчинникова, «Факти», ICTV. Тепер до подій в Україні. На сході країни ситуація різко загострилася. Від початку доби бойовики 20 разів обстрілювали українські позиції. На Донецькому напрямку під вогнем околиці Авдіївки та Водяного. З кулеметів бойовики двічі обстріляли Павлопіль та Піски. Неспокійно також у Мар'їнці, Широкиному та Лаківці. На Луганщині під вогонь терористів потрапили захисники Луганського та Новгородського. Україна постачатиме бойові танки «Оплот Т» до Таїланду. Раніше контракт був перерваний через російську агресію у 2014 році, а потім поновлений. Остання партія бойових машин пройшла випробування, за якими спостерігали самі замовники. І найближчим часом танки поїдуть до Таїланду. Про це заявив гендиректор «Укроборонпрому» Павло Букін. Тайський контракт дозволив Україні отримати гроші та почати серійне виробництво. Після завершення експортного контракту з Таїландом концерн налаштовується на роботу вже для наших Збройних сил. Танки будуть покращені із врахуванням бойового досвіду в АТО. У них обіцяють інтегрувати сучасніший цифровий прицільний комплекс та систему управління вогнем. Ранюк, українська служба BBC з Лондона. Так, Україна відправить додому 13 працівників посольства Російської Федерації. Про таке рішення оголосив президент Петро Порошенко. Він підкреслив, що Україна солідарна з цивілізованим світом, тож зводить дипломатичні відносини з Кремлем до критичного мінімуму. Нагадаю, послів між країнами немає з початку російської агресії.
Російській агентурі в Європі та за Атлантикою було завдано потужного удару. І переконаний, що видворення з території України 13 російських дипломатів зміцнить нашу безпеку, послабить зусилля п'ятої колони з дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. 13 нацгвардійців з Ірпеня сьогодні шпиталізували. Семеро з підозрою на кір, у ще шістьох підозрюють вітрянку. Як повідомляє військова прокуратура, всі військовослужбовці мешкали в гуртожитку і саме там підхопили інфекцію. Служать же нацгвардійці в військовій частині в Броварах, а там випадків хвороби не зафіксували. Тож загрози епідемії немає, стверджують у прокуратурі. Нині на Київщині з кором шпиталізовані 19 військових. Жителі села Липно на Волині перекрили дорогу, що веде з лісу через їхнє селище. Все через те, що лісовози, які десятками курсують тут щодня, вщент руйнують дорожнє полотно, а ремонтувати його потім нікому. Побачивши камеру, головний інженер лісгоспу пообіцяв рух лісовозів зупинити і знайти гроші на ремонт дороги. Де ж вона може бути нормальна, як вона ненормальна та дорога, що ви не бачите? Отакими шляхами по вуха у болоті їздять жителі села Липно. Люди кажуть, покриття понівечили лісовози, які цілими днями возять деревину. Щойно зійшов сніг, як зникла й дорога. Вивозять ліс постійно і їдуть на день по 4-5 разів. І розмішують дорогу, і така в нас дорога. Ото тільки вийдеш з подвір'я і на цю дорогу, і так. Так просовуюся. Найгірше – кілометр шляху, що веде до лісу. Вибратися звідси – справжній екстрим. Суцільне болото навіть немає, як обійти. Назвати це дорогою навіть язик не повертається, та іншого шляху немає. Ось так по коліно у болоті діти щодня ходять до школи, а швидка та автобус їхати сюди навіть не ризикують. У лісівників нині гаряча пора. Зараз вирубують кілька ділянок неподалік села, а дорога через Липно для них найзручніша. Люди кажуть, везуть по кількадесят тонн за раз. Це одна з тих ділянок, з якої вивозили ліс по наших дорогах. Бачимо пеньки, високі, нижчі, менші. Таких ділянок дуже багато є по лісі, особливо за цю зиму. Цього року вирубки посилились, дуже активно стали. Пробиратися через таке болото людям вже не сила, тож заблокували шлях лісовозам і тепер не пускають трактори з деревиною через їхнє село, бо дорогу понівечили, а ремонтувати не поспішають. Коли трактор проїхав до лісу, там його пропустили, а назад він вертаючись, ми його там перекрили, він вирішив об'їхати цією дорогою. І коли він об'їжджав цією дорогою, він погубив бровна, і там він теж і загруз. Ми будемо перепиняти і будемо не пускати через те, що нам вони дороги не зроблять. Від сьогодні лісовози через Липно не їхатимуть, запевнив головний інженер місцевого лісгоспу, що й не побачив нашу камеру. І хоча ділянок під вирубку ще багато, шукатимуть інші шляхи. Та люди не вірять, щиняється сварка. У мене йде з дому 6 школярів. Так. Скажіть, як мені їх пустити до школи? Ха. Вас іде на день 16 лісовозів. Як мені, як дітям ходить? 20 не йде лісовозів. А скільки йде? Один йде. Що ви говорите? А ще пообіцяв привезти сюди щебінь, аби хоч трохи відремонтувати шлях. У нас тут є ділянки головного користування, суцільне рубання. Мусимо їздити, а ми пообіцяли і зробимо сюди привезти щебінки. І вже місцевий голова мусить вже з громадою зробити щось з дорогою. Гроші на ремонт дороги у Липному назбирали і в місцевому бюджеті, каже староста села. Та якщо лісовози їздитимуть тут і надалі, гроші підуть на вітер. Вони заробляють, а ми маємо те, що маємо. Купаємось в грязі, і наші діти не можуть навіть до школи по-людськи пройти, щоб не замазатися. Селяни більше не пропустять жодного лісовоза, тож лісівникам радять не хитрувати і не випробовувати їхнього терпіння. Що не підсохне дорога, вимагатимуть обіцяного ремонту. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. На Одещині зграя бродячих собак напала на 6-річну дівчинку. Дитина поверталася додому зі школи, коли на неї кинулися 3 собаки. Зараз дівчинка в реанімації обласної дитячої лікарні. Вадим Шепіцин досі не може повірити, що на його доньку напали собаки. У родини на подвір'ї є своїх 2 псів. Даринка ніколи не боялася і завжди гралася з ними. Тож, коли дорогою зі школи до дитини підбігли кілька бродячих псів, біди ніхто не чекав. У неї йшла в кульочки, було печення чи конфети. Було 3 собак, 2 великих і 1 поменьше. Вроді як би одна маленька схватила за цей кульочок. Вона хотіла його. І вже набросились ті остальні собаки.
Це сталося посеред поля. Маленька Даринка саме бігла на зустріч бабусі. Через зажилетицю жінка не могла швидко підійти до дівчинки, на яку накинулися собаки. Крики про допомогу почула продавчиня місцевого магазину. У нього так от кров повністю, лицо не видно, все волосики, все в крові. Я подбежала, взяла эту девочку. Она говорит, ножка болит. Я снимаю колготочки, у нее прямо так, как они схватили, прям мяско на колготках. Дитина впала обличчям вниз, тому найбільше дісталося голові та ногам. Дівчинку одразу відвезли до реанімації обласної лікарні. Там наклали на рани майже сотню швів. При поступлении состояние девочки тяжело. Множественные раны волосистой части головы, ушной раковины и левой нижней конечности и спины. Операция длилась довго, до 3 часов ее оперировали, раны ушиты. Зараз стан Даринки середньої тяжкості. Вона отримує сироватку для профілактики сказу. Та й без психологів не обійтися. Психически, конечно, перепух, ночью боится спать. Ну так, держится бойцом. Я думала, что это шок. Ну, как бы, шок, естественно, не сильный шок. Как бы сейчас вот она начинает немного отходить, приходить в себя, поэтому уже начинаются слезы у нас. Вже коли Даринка була у лікарні, ті ж самі собаки у світлому покусали жінку. Раніше мешканці не раз скаржилися у сільраді на зграї бродячих тварин. На сусідку, на нашу родичу напали прямо в домі, прямо зайшли в загородку і з'їли. В неї от великих курей, от в январі, в січні місяці. А у мене літом їздили всіх курчат і квочку. Село розташоване за кількадесят кілометрів від Одеси. Воно оточене дачними селищами. Відпочивальники приїздять на літо з собаками, а згодом кидають їх на призволяще. Тому здичавілі тварини збираються у зграї. У сільраді вирішили бродячих тварин відправляти на стерилізацію. Але проблему це не вирішило. Вони беруть собак, стерилізують їх, і тут же повертають їх на місце до нас. Эти собаки, те, которые тут находятся, те, которые привезли. И вот получается, что они тогда еще больше становятся агрессивными. Тепер місцеві депутати хочуть виловлювати бродячих тварин, відправляти їх до притулку. Утримувати собак планують з місцевого бюджету. Відповідне рішення мають ухвалити на черговій сесії у п'ятницю. Олена Мілова, Вадим Мірза, Факти, ICTV. Бернар Вілем, фермер зі Львівщини, який приїхав в Україну з Бельгії, вклав 1 мільйон євро у власну справу. 10 років він вирощує в селі Дмитровичі елітних кіз. Із їхнього молока виготовляє французькі сири. Втім, зараз його справа перетворилася у хобі, яке не приносить прибутку. Збільшити потужності немає можливості. Фермер стверджує, що палиці в колеса пхають місцеві посадовці. За час життя в Україні Бернар не дав жодної гривні хабара. За це доводиться платити власним здоров'ям. Адже зауважень до роботи фермера щодня у чиновників більше. Чому бельгієць нікому не радить ставати фермером в українському селі? Далі у сюжеті. На першій в Україні козині фермі чекають поповнення. Найменшому мешканцю кілька годин. А ці рогаті вже бігають, хоч їм лише 2 дні. О! Просторі приміщення, охайні кози і жодного запаху. Хоча тут тримають понад 400 копитних. Белло! Перед тим всі поїлки обов'язково треба помити, щоб вони були чистенькі. Постійно прибираються, щоб було чисто, щоб не було запаху лишнього, провітрювати, опалювати. Жодної зневаги до тварин – це чи не головне правило бельгійця Бернара. 10 років тому іноземець почав на Львівщині свій сімейний проект. У Дмитровичах піклується про альпійських та заоненських кіз. А з їхнього молока виготовляє елітні сири. Як іноземець порається на фермі, люди приїжджають подивитися навіть із сусідніх країн, адже і там смакують козиним сиром, який виготовляє за унікальною французькою технологією. Це в нас є томет. Це сир, який дозріває більше року, 1 рік і більше року. По консистенції, по смаку він вже може чимось нагадувати пармезан. Це не є такий сир, що ви собі нарізали на канапку і наїлися з чаєм. Це не такий сир. Це сир, який посмакувати до якогось доброго вина. Бернар Вілем каже, Україна рай для сільського господарства. Але додає, пекло інвесторів влаштовують місцеві чиновники. За всі роки його ферма досі не окупилась. Щоб збільшити поголів'я кіз, потрібна земля. А її принциповому бельгійцю, який не дає хабарів,
отримати майже неможливо. І що я можна розуміти, що після 8 років я інвестував 1 мільйон євро, коли не можна орендувати землі, коли є пусті землі, це просто є якісь проблеми. Чоловік нарікає, щодня від львівських посадовців нова претензія. То знайшли купку кісток і звинуватили у несанкціонованому захороненні тварин, то звів курник, а закидають капітальне будівництво. Найгірше, що чиновники налаштували проти бельгійця і місцеве населення, тож люди не хочуть давати йому в оренду свої паї. Люди бояться взагалі з нами добрий день говорити, бо тому що це інші будуть дивитися криво. Так, як вони говорять. Якщо я підпишу, мені потім сільський голова не дасть довідки. Та справжня загроза, каже Бернар, це підприємство, на спорудження якого дали згоду місцеві посадовці. Розташують його за кілька метрів від екоферми. Гранитний завод близько до села, 7 метрів від нашої границі. І по законам 100 метрів має бути. Скажи мені, хто підписав такий проєкт? Очільник об'єднаної територіальної громади інформацію про завод заперечує. Каже, у плані будівництво цеху з обробки каменя. Тож екозоні ніщо не загрожує. Це є виробництво, де тобто обробка того каменю. І нічого тут немає надзвичайної, ніякої екологічної катастрофи. Чи дослухаються до зауважень фермерів, стане відомо уже за кілька тижнів. Тоді проект погоджуватимуть на громадських слуханнях. Але Бернар уже втомився боротися за своє господарство і не розуміє такого ставлення до інвестора. 100 разів я вже думав закритий. Кожен день інша проблем, кожен день інша претензії. Христина Величанська, Павло Замрій, «Факти», ICTV. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Добраніч і до зустрічі завтра.